Привіт-привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт. У світі існує стільки цікавих професій, що всіх і не перелічиш. От, наприклад, нещодавно прочитала про таку професію, як педикюрщик для корів. Чи чув ти, Сашо, щось про таку цікаву професію? Це як для жінок? Так, для жінок, але для корів. Професія педикюрщика полягає в тому, що ця людина, вона робить манікюр корівкам, але для того, щоб її копита були добре виглядали. Але знаєш, в чому тут фішка? Виявляється, що копита корів, вони мають такі якісь здатність до того, щоб тварина була здоровою. І коли ці копита про них піклуватись, тварина буде давати дуже корисне і смачне молоко. Тож педикюрщик для корів виявляється дуже таки непогана професія. Це як для людини антибіотики? Так, але навіть це для тварин, просто педикюр робиш, можливо, навіть жінки також полюбляють ходити до салонів, робити нігті, і потім вони дуже добре себе почувають. Ну, тож, про професію педикюрщика для корів, така, не знаю, у нас в Україні є така чи немає, як гадаєш? Я вважаю, ні. Ну, можливо, скоро і з'явиться, оскільки педикюрщики, манікюрщики є. Ну, а взагалі, манікюрщики, педикюрщики, корови – це все добре. А як щодо того, яке молоко дають корови? Взагалі, як ти вважаєш, яке зараз молоко? Можна придбати у магазині або супермаркеті? Не завжди гарне. Є, що продають молоко вже погане. Наприклад, молоко може бути лише 5 днів гарне. Це справжнє молоко? Так. Так. А якщо молоко 10 днів, місяць, срок придатності, це говорить, що воно погане дуже. Так, або взагалі, коли молоко вже зберігається протягом 8-10-20 днів, то це говорить про те, що молоко містить якісь хімічні добавки, щоб воно не скисало і не псувалося. А що ти знаєш про таких професій, як маркетолог? Хто це такі? І що вони поробляють? Маркетолог – це людина, яка вивчає, що люди покупають. Наприклад, якщо багато людей покупають сок та воду, маркетолог говорить, що це покупають, треба робити їм тільки це, щоб було більше грошей. Так, і якщо продукт люди беруть дуже постійно або часто, то маркетологи бачать, що люди беруть цю продукцію і навпаки виписують, складають такий спеціальний список, говорять постачальникам про те, що молоко нам необхідно або якийсь певний продукт необхідно, тому що люди його часто беруть. Як вважаєш, а чи маркетологи, вони чим корисні, наприклад, для тебе? Чимось корисні? Ну, наприклад, я дуже люблю конфети. Багато. Я люблю щось, усе сладке. Солоде, що полюбляєш. Так. Це маркетологи, наприклад, беруть до уваги. І потім, коли нове місце з'являється у цьому списку, вони додають це. Так, ти абсолютно вірно говориш, і щоб маркетологи задовольняють твої потреби тим, що вони постачають у магазини, у супермаркети солодощі. Таким чином вони обслуговують не одного тебе, а дуже всіх тих, хто любить солодке. Ну і взагалі професія маркетолог дійсно таки дуже цікава. І взагалі цікаво, що діти гадають про маркетологів, от зараз і поглянемо. Маркетолог – это тот, кто создает рекламу. Маркетолог – это тот, кто планирует, какая будет реклама, что в ней будет, про что она будет. Маркетолог – это такой человек, который дает рекламу. Эти люди учатся, чтобы создавать эту рекламу. Маркетолог, который организовывает всю рекламу, которая придумает, где эта реклама будет, как она будет проходить. Маркетолог – это тот человек, который даже может нарисовать будущую рекламу. Еще он может делать рекламу. Этикетку придумывает, которая думает, будет сниматься в этой рекламе, к примеру, ребенок или не будет. Я не думаю, что маркетолог делает рекламу. Я думала, что он делает мультики и рекламу. Я вообще его не видел. А
друзі, я тут ще щойно згадала таку цікаву професію, як менеджер, який визначає стат курчат. Як ти вважаєш, взагалі, для чого такі менеджери, щоб визначати стат курчат, потрібні? Ну, я вважаю, що вони потрібні, щоб визначити, чи боляче, ну, чи погано курчатку, коли щось трапилось з ним. Або як лікар. Лікувати його. Так. Так, це ти маєш майже 50% правильно. А ще я тобі скажу те, що менеджери по визначанню статі курчати, вони визначають статі або це курочка, або це півник. І таким чином розподіляють. Так, і таким чином вони знають, чим їх годувати. Тому що курей треба годувати одним кормом, півників іншим кормом. Ну і щоб тваринки були і здоровими, і міцними, щоб півник міг постояти за своїх дам, а курочки могли добре нести яйця. І таким чином ці професіонали, вони стимулюють такий розвиток птахів у виробництві і поширюють взагалі так. Яйця. Щодо того, куди далі діваються ці яйця, чи взагалі ти бував раз хоча б на птахофабриці, чи бачив ти, як виготовляються такі речі? Ні, але я був у зоопарку, там, де можна доторкнутися до тварин. І там були кури. Вони бігали від мене, бігали, і одна не змогла. Я піймав що ти її. Що зробив? Я їх піймав. З нею все гаразд. Але я піймав, і вона мене вкусила. Куриця тебе вкусила? Так. Да. І що? Я дуже здивувався, як вона вміє кусатися. Цікаве здивування того, що ти спіймав курку і ще й дивуєшся, чому вона тебе кусає. Можливо, вона захищається від тебе, що ти її ловиш? Ну, я вважав, я був ще маленький, я вважав, ну, якщо це домашня тварина, так як котик. Якщо то котика піймаєш, котик вже не буде кусати, а курочка кусає, але це все домашні тварини. Ну, от бачиш, як виявляється, і навіть курі, та й взагалі дуже багато домашніх тварин, хоч вони є домашніми, вони не полюбляють те, що їх хочуть погладити, взяти до рук або і таке інше. Що стосується цих самих курей, яєць, як ми вже почали цю тему вже говорити, куди діваються яйця з птахофабрик? Напевно, до магазинів. Так. У магазини вона приїздить, але буває, що яйця по наших дорогах дуже псуються. Так. Не усі яйця довозять, так що треба дуже гарні машини, спеціальні для цього. Або їхати дуже акуратно по цим ямам. Так, це також така цікава нотатка стосовно перевезення яєць. А тепер, коли вже яйця вже в нас в магазині опиняються на прилавку, хто продає їх людям? Ну, якщо продає, значить продавець. Є різні види продавців. Наприклад, продавець-маркетолог. Він допомагає вибрати, наприклад, вам потрібно купити шарф. І ця людина допоможе вам вибрати, який буде гарніший для вас. А як ти вважаєш, на мою думку, якось продавці вони трішки хитрі. Оскільки, коли ти щось, якийсь товар приходиш, купуєш або запитуєш, чи добрий цей товар, чи взагалі там строк придатності ще не вичерпаний. А продавці говорять, ні, все добре, все гаразд, і вам пасує, і все окей. Як ти вважаєш, чи хитрують іноді продавці, чи ні? Я вважаю, що є чесні продавці, а є, які хитрують. Наприклад, я ходив до магазину і бачу, купив 5 яєць. 4 яйця по ціні 20 гривень. Як? Я дивлюсь, а чому у чеку вони по 5, а в мене взяли 20. Ну, от бачиш, які продавці. Іноді треба пильнувати після того, як зробиш покупку, треба переглядати чек або взагалі рахувати, на яку суму ти скупився, щоб тебе продавці не обманули. Ну, а насправді професія продавця – це дуже таки цікава і корисна професія для нас, так. Для людей. Ну, і давайте ж детальніше подивимося про продавців прямо зараз. Дітлахи, а як часто ви ходите до магазину? У цьому місці можна вибрати будь-який товар чи продукт, але просто так вам нічого не дадуть. Те, що вам необхідно, потрібно купити. Продати ту чи іншу річ вам допоможуть продавці. Цих людей можна зустріти скрізь, де є товар. У кіосках, магазинах, супермаркетах, торгових центрах, на ринках і навіть в інтернеті.
Щоб бути продавцем, не обов'язково мати відповідний диплом. Гадаєте, продавати речі легко? Не завжди. По-перше, робота продавця триває з ранку до вечора. І зазвичай в цей час доводиться проводити стоячи або ходячи. По-друге, про кожен товар продавець повинен знати дуже багато, аби допомогти покупцеві обрати його. По-третє, доводиться спілкуватися із клієнтами. Цілий день розмовляти. А покупці не завжди бувають чемні, можуть поводитися і нечемно. До того ж, продавцям варто дуже добре знати математику та вміти уважно рахувати. А ще є така і цікава взагалі професія, як випробовувач меблів. Це такі люди, котрі ходять по магазинам або взагалі там працюють у магазині і випробовують меблі, дивани, крісла на міцність. От такі от справи. Можна полежати, можна посидіти, і цілий день вони просто проводять на меблях. Ну і щоб продати такі меблі, потрібно потім постаратись продавцям. А до речі, як ти вважаєш, що ще допомагає продавати якісь певні речі, товари? Ну, наприклад, є спеціальна машина, яка нажимає на кнопку на пульті 5000 разів. Якщо цей пульт утримує це випробування, то вважається, що він гарний, гарно зроблений. Це дає гарантію. І за гарантії люди покупаються багато чаще. Тобто людина бачить, що дійсно річ якісна, і вона її може купити. А до речі, чи знаєш ти, звідки люди взагалі дізнаються, які речі вийшли там на прилавки магазинів, або там з'явилися якісь там ще нові там бренди, чи ще якісь цікаві речі? За допомогою чого? Напевно, за допомогою реклами. Ну так, реклама йде не тільки по телевізору, по комп'ютерах, по гаджетах усіх. Наприклад, коли на телевізорі йде реклама, то платять люди, які дають рекламу. А, наприклад, на Ютубі платять тому, хто бере рекламу. А чи довіряти рекламі варто чи не варто, як ти гадаєш? Наскільки реклама вона може нас обманювати? Наприклад, є реклама, коли говорять, це вироб дуже гарний, покупайте його всі. Але коли купиш, раз взяв у руки, а він зламався. Так, буває таке, або твій друг добрий або знайомий говорить, що я купив таку класну іграшку, раджу і тобі. Ти також її купуєш і виявляється, що ця іграшка, вона трішки швидко або зламалася, або зіпсувалася. Ну, тобто воно якось реклама спрацювала, але потім ти розчарувався трішки у цій речі. Так. Ну, а стосовно реклами, давай я пропоную і тобі, і вам, маленькі глядачі, подивитися сюжет. Реклама – это такая маленькая реклама, которую по телевизору показывают. Реклама – это то, что рекламируют люди. Это когда рекламируют, к примеру, какой-то йогурт. Это когда снимают какой-то йогурт, придумывают какой-то йогурт. Вот что такое реклама. Реклама – это то, что показывают по телеку. Рекламируют, например, разные вещи, например, товары какие-нибудь. Моя любимая реклама – Киндер шоколад. Еще я видел по Киндер сюрприз. Там все игрушки попадаются, только сейчас дорого. Я прихожу в магазин, хочу, что видела в рекламе. Ну і на завершення хочу вам розповісти ще про таку професію, як гід по туалетах. Це такі люди, котрі ходять містом і проводять просто або туристів, або ще когось до туалетів. Наприклад, людині захочеться до туалету, і ці гіди, вони проводять їх до певних місць. Звичайно, беруть за це кошти. Як тобі така професія? Я вважаю, що кожна людина зможе так зробити. Головне – знати, де знаходяться ці туалети. І кожна людина зможе провести іншу. І непоганий заробіток, так, наприклад, ходити по місту,
часто проводити людей до туалетів. По 10 гривень обрати, і все буде гарно. Так. Ну і, друзі, як бачимо, дійсно світ цікавий і сповнений дуже багатьма професіями. Ну а на сьогодні це все. Наступного разу ми вам також розкажемо ще більше цікавих професій, цікавих порцій інформації. Ну а на сьогодні це все. Далі на вас чекає мультик. Бувайте! Пока.